Чи ви коли-небудь замислювалися, як додати музику до дзвінка через Skype? З інтерфейсами ESI та технологією DirectWire це дуже просто. І в цьому відео ми покажемо вам, як це зробити. Функціонал DirectWire в аудіоінтерфейсах ESI дозволяє відтворювати аудіо в одній програмі і переносити його в іншу. І вся ця маршрутизація відбувається всередині комп'ютера, без застосування зовнішніх кабелів чи мікшерів. Отже, ви можете програвати будь-які файли та відправляти звук до будь-якої програми, призначеної для трансляції чи конференцій. Зараз я покажу вам, як це працює на прикладі Windows Media Player та Skype. Почнемо з налаштування Skype. Перейдіть до меню Settings – налаштування, далі до розділу Аудіо та Відео. Я вибираю канали 1-2 View22XT у якості вхідного пристрою, оскільки я використовую мікрофон, підключений до входу інтерфейсу U22XT. А для відтворення я вибираю вхід U22XT Speaker, щоб я міг чути звук розмови через Skype. Оскільки також я хочу відтворювати пісню в програвачі Windows Media Player, мені потрібно змінити пристрій за замовчуванням у налаштуваннях звуку Windows. Я можу зробити це через панель керування U22XT. Більшість аудіоплеєрів використовують пристрій відтворення за замовчуванням, а це означає, що інші програми для відтворення також можуть працювати, навіть, скажімо, браузер з YouTube-сторінкою. Важливо відокремити аудіопотоки від медіаплеєра та від Skype. Тому я тут вибираю інший пристрій відтворення. Я встановив за замовчуванням Virtual Channel 3.4. Вам може бути цікаво, чому це так важливо. Оскільки Skype також відтворює аудіо від інших учасників дзвінка, я не хочу насилати те, що вони говорять, назад у Skype. Це не тільки дратуватиме моїх співрозмовників, а й створить петлю зворотнього зв'язку. Тепер повернемося до панелі U22XT та відкриємо діалогове вікно DirectWire. Тут ми бачимо різні розділи. Input – вхід, показує фізичні вхідні сигнали із аудіоінтерфейсу, в цьому випадку мікрофон, який я використовую. Розділ MME-VDM відповідає за відтворення та запис стандартних програм для Windows. А стовпчик ASIO призначений для відтворення та запису в професійному програмному забезпеченні, яке використовує драйвери ASIO. Так, я хочу відправити сигнал з програвача Windows Media Player, який буде надісланий через канали 3.4 до Skype, а оскільки поток Skype надходить з входів 1.2, мені потрібно підключити вихід 3 до входу 1 для лівого каналу та вихід 4 до входу 2 для правого каналу. Ні Media Player, ні Skype не використовують ASIO. Тепер всі сигнали від Media Player можна передавати через Skype-зв'язок. Оскільки я також хочу, щоб мій співрозмовник чув мій голос, мені потрібно також підключити вхідні канали до входів VDM MME. Нарешті я вмикаю опцію «Надсилати мікс 3.4» до 1.2, для того, щоб я міг слухати мого співрозмовника і музику, яку я буду програвати. Отже, тепер всі налаштування виконано, і я готовий до Skype-дзвінка. Хей, Ребекка! Привіт, Клаус! Ти маєш послухати цю крутезну пісню гурту Score Squad. Давай! Це просто чудово. Ага, я думаю, вона класнюча. Так, мені дуже подобається. Кльова пісня. Скажи. А ще нам дуже цікаво, як ви використовуєте свої пристрої ESI. Тож, якщо хочете, залиште свої коментарі під цим відео та розкажіть нам про свій проект. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наш канал. Ще побачимось, па-па!